ТВ-бокси з поліпшенням зображення. І такі існують, і багато ТВ-боксів. Тож сьогодні ми вам презентуємо такі ТВ-бокси, проговоримо про кожний з них і поговоримо про самі технології поліпшення цього зображення. Тож, перелік таких ТВ-боксів на 2026 рік. Поки що істотно нічого не зміниться, тому поки беремо таким чином. Тож, на каналі Технозон Україна і Техномагія. Поїхали! Ну що, підписались, натиснули дзвоник і, звісно ж, посилання на перевірених продавців, на промокоди та на огляди, бо ми робили огляди усіх цих ТВ-боксів, є у опису під цим відео. А якщо говорити про самі ТВ-бокси, то зачасту, коли ви обираєте ТВ-бокс, ви бачите ось такі надписи на деяких AIPQ, AISR, зачасту це про штучний інтелект, якісь там моменти про ВС-10, і ви такі, а про що це? Що це таке? А я вам поясню. Наразі зараз існує два типи процесорів, які нормально працюють у TV-боксах. Ми не беремо там якісь роктеки з якимось псевдополіпшенням. Ми беремо конкретно Realtek і беремо iMlogic. Це два основних зараз процесори. Ну, є ще Mediatek, але він без поліпшень практично. Два основних процесори, які дають нормальні поліпшення зображення. По-перше, Realtek сам по собі має цікавішу картинку, ніж iMlogic. Ну, вона більш яскравіша, така, знаєте, насичена. По-друге, має технології AISR, AIPQ і VS10. iMlogic має технології AISR і AIPQ. Тобто дві технології. Що ж це таке? AISR – це технологія поліпшення, це штучно-інтелектуальна суперрезолюція, тобто підвищення роздільної здатності самої картинки, низькобітрейтної. Ну, воно просто за допомогою нейромереж просто домальовує чіткість цієї картинки. Також є AIPQ, яка кадр за кадром аналізує сцену і вирівнює там контрастність, яскравість, там кольоровість і інші такі моменти. При тому, що є ще й технологія VS10, але це для більш старих телевізорів, коли береться Dolby Vision і HDR-контент і трансформується у SDR-контент з дуже приємною якістю. Тобто це три основні технології, які зараз є у ТВ-боксах. І почнемо ми саме з Rocktech GX1. Він коштує зараз $101, він на Realtek 1325 і він має усі ці технології. При тому, що він має сертифікацію Netflix, тут не буде такого самого топу, там перше, друге місце, ні, вони усі різні. Тому ми саме просто розповідаємо, які є. Цей TV-бокс – це таке середнє поєднання, середньобюджетне, бо ці ТВ-бокси не коштують дешево. На Realtek 1325 він має класну картинку і має AIPQ, AISR і VS10. Сертифікований Google TV з Netflix, класний Wi-Fi 5 ГГц. Є дитячі хвороби, які є з Android 14, є адаптивний Dolby Vision, нормальна обв'язка по багатоканальному звуку, Dolby Atmos через Dolby True HD є, але це, з цим міряться заради картинки, ці дитячі хворобки. При тому, що можна купити на українському сайті Rocktech GX1 на фірмовому за 4390, з промокодом Технозон буде ще дешевше, і при тому, що можна отримати ще передплату Nexon та Світ ТВ на 6 місяців того і того. Є також Югус SK2, це той самий Rocktech GX1, з Аліекспресу можна замовити, і тут не буде тих фішок Югус, які ви думаєте. По суті, ці ТВ-бокси однакові, при тому, що це виробник Skyward, і при тому, що тут також класний Wi-Fi, і також можна оновити до Google TV 14 є Netflix. При тому, що він також має AISR, AIPQ і VS10. А от що в нас з iMlogic? Ну, в нас тут є ціла грядка цих ТВ-боксів, і один з найліпших – це Югус SK1. Так, він коштує $244, але це iMlogic S928XK, дуже потужний, з Cortex A76 ядром, 8х128, хоча і 64 біт ядро, але 32 біт система, і тут 1000 мегабітний LAN, Wi-Fi L1, немає Netflix, класна обв'язка по пробросу звуку,
І із поліпшень тут є AISR і IPQ. І, до речі, буде важливо вам розуміти, що AISR завжди дуже цікавий для перегляду старих якихось фільмів чи перегляду, наприклад, низькобітрейтного якогось IPTV чи OTT-сервісів, там, наприклад, на 1080p. І це один з таких надпотужних ТВ-боксів. Якщо казати про інший варіант, то є Yugus AM9 Pro, 266 кодек, звісно, і це основна перевага RMV9 в нас архітектура. І тут вже для нас цікавий момент того, що є LPDDR5, і також із поліпшення є AIPQ і AISR. Класний ТВ-бокс, дуже потужний, на Amlogic S905X5J, також має Dolby Vision, але не має VS10 технології, хоча на Amlogic також можливо її реалізувати. Yugus SK4 – це для тих, хто не має багато грошей, але хоче Yugus з його фішками, фірмовими Yugus, і хоче якісь базові поліпшення. З поліпшень тут тільки AISR. S905X5M – це полегшений процесор S905X5, але він не має AIPQ, але має AISR і не має VS10. Але має всі фішки Yugus, і це, по суті, брат-близнюк Yugus SK2. По поліпшенню зображення Yugus SK2 буде показувати ліпше. Тому Yugus – це такий собі компроміс. Тут 100 мегабітний LAN, якщо у AM9 Pro і у Yugus SK1 є 1000 мегабітний LAN, то тут в нас 100 мегабітний LAN. До речі, у Yugus, як завжди, усі типи автофреймрейту, окрім SK2, у SK2 тільки від Google. Тепер, наступний, це серія ZIDU. Ну, давайте, молодший брат серія ZIDU Z9X Pro на Realtek 1619, тут особливого нічого немає. Немає AISR, AIPQ, але є нативна VS10 технологія для транслювання Dolby Vision і HDR-контенту на старі телевізори. Це технологія поліпшення зображення. А ось Z9X8K на Amlogic S928XK тут реалізували, окрім AISR і AIPQ, апаратну окрему підтримку VS10 технології, сертифіковану від самого ZIDU. Там, коли вони робили, вони засертифікували, тому ніхто, окрім них, це не робить. І це дуже коштовно, $309. Вибачте, це навіть такий собі ф'южн між ТВ-боксом і медіаплеєром. Тут це не повноцінний ТВ-бокс і не повноцінний медіаплеєр, хоча як медіаплеєр він вийшов просто ідеальний. Тут є і каталогізатори, і Tidal Connect, і різноманітні моменти, і обв'язка по звуку дуже-дуже крутелезна. А от якщо хочете дуже дешево і хочете базовий AISR, то TV-бокс Xiaomi 3-ї ревізії, звісно, тут є і Netflix, і Google TV, і 2х32 в нас з HDR10+, 2х32 це маю на увазі формулу пам'яті, але тут тільки базовий AISR Super Resolution, більш нічого тут немає і зробити нічого більш не можна. Але я раджу подивитись про нього огляд, це топ-1 з продажів, завжди продається більше за всіх, а от далі в нас йдуть ТВ-бокси, у яких немає Dolby Vision і не може бути, звісно, VS10, бо VS10 – це технологія комплексна, транслювання Dolby Vision і HDR10 і HDR10+, у SDR. Але Rocktech GT1, наприклад, має AISR, AIPQ і базову картинку від Realtek, яка ліпша трохи за Amlogic. При тому, що в ньому є сертифікація Google, Netflix і інших сервісів, є AV1 кодек, звісно, Google TV 14, зараз не читайте 14. І це один зі стабільних ТВ-боксів такого рівня, як Nexon X10, той топ, який був колись, це продовження Nexon X12. При тому, що в Україні його можна взяти за 2990, з промокодом Технозон буде дешевше, ще й підписок вам насиплять. А от наступний TV-бокс – це Realtek 1325 на чистому Android. І він буде йти першим, ніж RTX 2, бо дійсно Nexon X11 розроблявся Rocktech, Nexon і Технозон, і це максимальне, що можна було вижати з Realtek 1325, враховуючи те, що є у наявності від виробника процесора, саме мається на увазі його API для розробки для цього процесору. І при тому, що дехто не вірить, бо RTX 2 з'явився раніше, поясню, і Nexon X11 вийшов пізніше, бо він проходив сертифікацію HDR10+. І саме ми за неї платили, саме Nexon за неї платив. А RTX 2 не має HDR10+, не має нормального охолодження, це не закінчений продукт, це надлишок тих ТВ-боксів, які потрібно було дозамовити, щоб отримати дуже велику партію. І саме Nexon, Rocktech замовляли цю велику партію, ми
ми апаратну частину доробляли, робили з нами консультації. Він нормальний, класний TV-бокс. Зараз вже коли пішли вже вилизувати, скажімо, ті всі дрібниці, які були, то він становиться просто мега популярним. Він продається дуже-дуже класно. А RTX 2, на нього навіть, якщо знайдете прошивку від X11, можна накатити, навіть з'явиться HDR 10+, і AI-PQ, AI-SR тут також є, і QMS є, але QMS це не поліпшення, це просто тип автофреймрейту такий. Нормальні ТВ-бокси, а от Wonder R5 – це дуже дешевий варіант з AI-SR, AI-PQ на тому ж самому Realtek 1325, але з прошивками то вже таке собі діло. Хоча прикольно доробити охолодження, доробити, наприклад, поставити нормальну прошивку, там щось Slimbox вже почав робити, і буде у вас прикольний TV-бокс за $36, базовий, з нормальною картинкою на Realtek 1325. Я робив на нього огляд, і мені, чесно кажучи, сподобався, дивлячись на всі його там маленькі якісь дрібні проблемки. А якщо ви думаєте, що на M-Logic не існує бюджету, то є він з 4х32, X96 M200, у якому буде працювати AI-SR, це S905 X5M, але тут хреновий Wi-Fi 5 ГГц, відразу кажу, 1000 мегабітний LAN, але стабільно працюючий. На відміну, наприклад, від Wonder X5, у якому там є свої певні проблеми, 64-біт архітектура, яку доробити Wonder не зможе. Тут все працює. Wi-Fi хреновий, але, знаєте, я повинен попередити, що у X96 є такий прикол, що безліч ревізій, і ніхто не знає, яку отримує. Тобто ви можете отримати і шукати на нього прошивку, якої ще на нього немає. Тобто, ну, там така собі казино, це давня схема X96. Поставили те, що закупили. А як воно там відрізняється, то вже пофігу. Тож, ці ТВ-бокси мають дійсно поліпшення зображення. А з вами був Бабл на каналі Технозон України. Техномагія. На все добре.